На вихідних коридори 46-ї школи заповнюються людьми. Це не учні і не вчителі, це волонтерки куполу. Більшість із них прийшли в організацію рік тому, тому й майстерністю плетіння маскувальних сіток для військової техніки оволоділи досконало. Навіть із заплющеними очима зроблять усе правильно. Чого не скажеш про невміру допитливих журналістів. У кожної куполянки своя історія. Олена – вимушена переселенка. Переїхала до Дніпропетровська з Горлівки. Рік тому вона була у відчаї, не знала, де себе подіти, аж поки не пристала до куполу. Каже, буде допомагати усім, що знадобиться. В принципі, в армії во всьому проблема. Починає вооружение і закінчує елементарностями. Тому, чим ми можемо, тим ми будемо допомагати. Продукти, консервацію, вкусняшки, печенюшки, чай, кофе, все це. Всі бытові принадлежності, починає зубні щітки, пасти, туалетна бумага, та кстати. То есть все необходимое в быту, то, что мы используем у себя, мы ребятам собираем и стараемся передавать. Є тут і справжні родинні підряди. Маргарита ходить до куполу разом із мамою та братом. Дівчина у захваті від того, що має тут робити. Знай собі рви тканину на стрічки. Їй усього 10, проте вона розуміє, для чого все це робиться. Я, конечно, понимаю, что в стране война, надо помогать нашим бойцам. Мы плетем сети, щоб накривати танки, БТРи. Чтобы российская армия, их беспилотники не нашли наші позиції і не обстріляли. Більш за все Риті до вподоби момент, коли сітка повністю готова і час пришивати на неї кота. Куполянки згадують, одного разу маленька дівчинка з Києва прислала для них власноруч зроблену нашивку з чотирилапим другом. Її вирішили причепити на сітку. З тих пір коти стали своєрідним талісманом та фірмовим знаком куполу. Їх вішують на кожну сітку. Ми завжди на наші сітки присуваємо кота, щоб ми відрізнялися від кого-то. І бійцям приємніше, веселіше. Організаторка пояснює, назва купол з'явилася випадково. Хтось із волонтерок сказав військовим, ми накриємо вас сіткою, немов куполом. І з тих пір так і звуться. Пані Вікторія розповідає про специфіку роботи. Мужчини у нас питаються плести, але їх не дуже виходить, тому вони просто у нас рвуть тряпки. Пальці великі, довго вони соображають, а дуже важливо правильно плести, лише би як не годиться. Хто прийшли один раз і залишились навсегда. Якщо ті, які прийшли, поіграли, зробили селфі, їх більше нет, вони не наші. Матеріали потрібні, потрібні постільні, не треба нам ні синтетика, ні шерсть. От постільне, воно прекрасно рветься, воно прекрасно краситься. Наразі рук у батальйоні вистачає, проте будь-яка допомога не буде зайвою. Тканини для сіток можна приносити за адресою. Вулиця Робоча, 75А. Юлія Трофімова, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.